Сергій Ребров повертається в Україну. Справжня катастрофа після матчу Копенгаген-Полісся. Україна знову без Єврокубків. Циганков влаштував демарш у Жироні. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Сергій Ребров вперше після відходу зі збірної відвідає Україну. Колишній тренер національної команди вирішив згадати про свою батьківщину. Про це повідомляє видання ЮАФутбол. За інформацією джерела, візит Сергія очікується найближчим часом та не буде пов'язаний з тренерською діяльністю. Повідомляється, що приїзд Реброва, який є віце-президентом Української асоціації футболу, пов'язаний саме з роботою асоціації та задля владнанням особистих питань з документами. Нагадаємо, зараз тренер знаходиться без роботи та очікує на пропозиції від команд з усього світу. Довбик пройшов поглиблене медобстеження в Болоні. Український форвард пройшов поглиблене медичне обстеження перед оформленням переходу з Роми до Болоні. Про це повідомляє видання Кальсіо Болоня. Для українця обстеження було детальнішим, ніж для інших новачків через попередню травму форварда. У січні Довбик переніс операцію на прямому м'язі лівого стегна через пошкодження сухожилля. Повідомляється, що обстеження не показало проблем у нападника, а тому очікується, що 29-річний футболіст приєднається до Болоньї на правах оренди. Раніше повідомлялось, що угода також передбачатиме опцію викупу контракту Довбика за 18 мільйонів євро. Гравець «Динамо Київ» готовий повернутися на поле. Центральний півзахисник «Динамо» Роман Саленко відновився після травми м'яза передньої поверхні стегна та вже розпочав тренування, повідомляє український футбол. За даними джерела, незабаром він має повернутися до загальної групи головної команди киян. Це має відбутися орієнтовно 9 серпня. Відзначимо, що тренер «Динамо» Ігор Костюк розраховує на гравця та вважає, що він може нав'язати конкуренцію киянам в центрі поля таким зіркам, як Шапаренко і Буяльський, навіть незважаючи на те, що Саленко пропустив майже усі збори через пошкодження. Футбольний клуб «Харків» продовжує потужну трансферну кампанію. Харків оголосив про перехід українського воротаря Георгія Єрмакова. Контракт гравця розрахований на 4 роки. Футболіст раніше грав за Маккабі Хайфа. Нагадаємо, в травні цього року кіпер вперше був викликаний до національної збірної України. І насправді це досить гарний трансфер від харків'ян, адже воротарська позиція була дуже проблемною для клубу. При всій повазі до Варакути, але він не тягне на основу для боротьби за медалі. В той час як Єрмаков – це досвідчений кіпер, який свого часу допоміг Олександрії взяти срібло. Окрім того, він добре розуміє сучасний футбол та гарно грає ногами. Ігор Костюк заявив, що «Динамо» зробило висновки після першого матчу проти ПАОК та готує дати бій грекам. Цитуємо тренера «Динамо». «ПАОК» – гарна команда, вони швидко переходять з оборони до атаки, гравці добре розташовуються, але ми зробили висновки. Вважаю, що це нам допоможе у завтрашньому матчі. Ми поки не будемо розкривати всі карти. Звісно, ми маємо план А і план Б і план С, ви все побачите під час гри. Ми дамо гідний бій», – заявив тренер «Динамо Київ». Відзначимо, що матч «Динамо» проти ПАОК відбудеться в Греції вже сьогодні о 20:30 за київським часом. Циганков відмовився переїжджати в Нью-Йорк. Український вінгер Жирони Віктор Циганков хоче залишити клуб, однак продовжити кар'єру в Європі, повідомляє іспанське видання АЕС. Футболіст має намір піти після вильоту команди до Сегунди. Попри чинний контракт із каталонцями до літа 2027 року. Жирона готова відпустити гравця лише за умови дотримання певних фінансових вимог. Клуб оцінює трансфер у 15 мільйонів євро. Хоча в контракті прописана клаусула у розмірі 30 мільйонів. У червні джерело повідомляло, що Циганков офіційним листом заявив Жироні про бажання піти. У відповідь керівництво клубу, який входить до холдингу City Football Group, запропонувало варіант із переходом до Нью-Йорк Сіті. Втім, українець відмовився, адже прагне залишитися в Європі, а його пріоритетом є продовження кар'єри в Іспанії. За саму Жирону гравець грати більше не хоче.
Чорноморець домовився з «Динамо Київ» про оренду нападника. Форвард «Динамо» Владислав Герич вже провів перше тренування у Чорноморці після міжсезонних зборів у складі киян, повідомляє видання «Та то таке». За даними джерела, керівники клубів домовилися, що бомбардир проведе в Одесі щонайменше перше коло. Якщо не буде форс-мажорів, то він залишиться у команді на весь сезон. Крім того, моряки продовжують розраховувати на вірогідність оренди двох гравців Полісся. Це центрбек Жоау Віале та опорний півзахисник Борель Томанзото. Нагадаємо, Герич минулого сезону зіграв 24 матчі за Чорноморець, забив 8 голів та віддав 2 асисти. Він також виступав за одеситів на правах оренди. Полісся знову вилетіло з Ліги конференцій. У другому раунді кваліфікації до Ліги конференцій команда Руслана Ротаня приймала Копенгаген з Данії. Полісся зробило декілька змін порівняно з першим матчем. Через травму замість Сарапія вийшов Майсурадзе, а Бабенко замінив Томанзото в опорній зоні. Втім, ці зміни були тільки на гірше, адже саме грузин Майсурадзе привіз гол у власні ворота, грубо збивши вінгера суперника Роберта. Копенгаген спокійно реалізував пенальті. Втім, на початку другого тайму доля посміхнулася команді з України. Сузукі збив Краснопіра та отримав червону картку за фол останньої надії. У Полісся був цілий тайм, щоб дожати відверто слабкий Копенгаген, який не виглядав командою рівня Ліги чемпіонів. Для цього Ротань зробив декілька замін. Особливо була велика надія на Брагару, якого викупили з «Динамо» за 2 мільйони євро. Але у підсумку Брагару не те, що не зміг обіграти жодного разу суперника 1-1. Він ще й привіз гол у власні ворота, програвши на швидкості боротьбу футболісту суперників. У підсумку Роберт подвоїв перевагу Копенгагена. Далі Полісся володіло ініціативою, але забити ніяк не могло. І лише на 93-й хвилині зусиллями Крушинського і Гайдучика команда створила гол престижу, але це не допомогло. Полісся покидає Єврокубки вже у липні. Це перший український клуб, який вилетів з Єврокубків у поточному сезоні. Загалом для Полісся це вже третій виліт підряд з Єврокубків. До цього команда програвала в плей-офф Олімпії, Люблін та Фіорентині. Справжня катастрофа для житомирян у Європі. Ось як прокоментував поразку тренер команди Руслан Ротань. Цитуємо коуча. Дуже тяжко, тому що коли ти не проходиш далі у таких матчах, де ти повинен перемагати, то, звісно, дуже великий осад. Ми не зробили висновки з попередніх помилок, тому ми не радіємо і не пройшли далі. Поразка на мені. Я не зміг достукатися до футболістів, тому висновки буду також я робити. Мій головний біль як тренера – це те, що ми не подорослішали. З тим потенціалом, який ми маємо, я кажу на 99%, ми повинні були проходити цю команду, якщо брати 2 матчі, сказав Ротань. Відзначимо, що через виліт Полісся Україна стала першою країною з топ-25 рейтингу УЄФА, чия команда вилетіла з Єврокубків. На жаль, падіння українського футболу продовжується, і як нашим командам, окрім Шахтаря і Динамо, проходити своїх суперників поки не зрозуміло. Хоча, якщо у тебе в складі такі гравці, як Брагару, Майсурадзе, Назаренко чи Бабенко, то, звичайно, розраховувати на успіх немає особливого сенсу. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.